Сьогодні у випуску. Аби школярі знали правила дорожнього руху. Перевірка знань у формі гри. І за результатами 2 днів ми оберемо переможця за найбільшою кількістю балів, який і здобуде титул кращого знавця правил дорожнього руху. Від маленьких до великих. Які ідеї львів'ян профінансують? Є доволі незвичайні проекти. Є, до прикладу, нічна підсвітка парку. Найхолодніше за останні 100 років. Чи насправді зима буде лютою? Клімат нашої Західної України, він взагалі особливий, найкращий і найбільш сприятливіший. Підсумовуємо події середи. Вечір добрий. Свободу політв'язням. Уже 4-й рік українці потерпають від репресій російської окупаційної машини. Незаконно засудженими є Олег Сенцов, Олександр Кольченко та інші. І цей список лише зростає. Нещодавно у Білорусі ФСБ затримало ще одного українського студента Павла Гриба. Сьогодні у Львові на вулиці міста вийшли сотні студентів, аби підтримати новітніх політичних в'язнів. Адже на їхньому місці міг опинитися кожен. Як це було, розкаже Анастасія Бахур. 24 серпня Павло Гриб поїхав до Білорусі, аби зустрітися з дівчиною. Після цього зв'язок з українцем перервався. Через кілька днів стало відомо, що хлопця затримала ФСБ, і зараз він знаходиться у СІЗО Краснодара. Павлові інкримінують тероризм. Лише декілька днів тому до нього пустили українських консулів. Сказали, що Павло тримається гідно, честю тримається і впевнено, скажімо так, що це мене дуже радує. А от те, що стосується його фізичного стану, ну як може, який може бути стан, сказати, якщо він майже місяць не приймає ніяких ліків, утримується в слідчому ізоляторі. Це перший випадок насильницького викрадення громадянина України спецслужбами Росії з території іншої держави. Павло жодного разу не був на території Росії, а його на території Росії взяли за тероризм. Це абсурд. Очевидно, найбільш ймовірно, що його затримали саме через його активну проукраїнську інтернет-діяльність. Майже півсотні українців зараз перебувають за ґратами у Росії. Це активісти, журналісти і звичайні люди, які просто не бояться мовчати. Сьогодні львівські студенти вийшли на мирну акцію, аби нагадати суспільству про наших нових героїв. Наш соратник, наш колега, ровесник Павло Гриб, якому 19 років, який і був студентом, і має проблеми зі здоров'ям, якого підло захопили на території Білорусі працівниками ФСБ. Це вже була остання така точка, після чого ми зібралися, обговорили цю проблематику і вирішили виходити на вулицю і тихою ходою пройти, щоб привернути увагу до цієї проблематики. Самі ж студенти кажуть, такі акції важливі, адже наші громадяни там, у тюрмах, потребують такої підтримки. Ми, як активна громада, маємо показати, що ми їх підтримуємо, що ми готові долучатися до всіх заходів щодо звільнення цих людей. І в будь-якому випадку ми готові, звичайно, організовувати мирні акції протесту. Ми не байдужі до цієї всієї ситуації, яка відбувається. І ми хочемо підтримати Павла Гриба, і щоб його звільнили. В'язням потрібна ця підтримка, тому що чим більше уваги до них привертаємо, тим краще до них, по-перше, ставляться. По-друге, тим ближче їх свобода. Молодь прийшла центральними вулицями Львова, завершили свою ходу студенти біля консульства Російської Федерації. Там вони передали своє звернення з вимогою відпустити усіх бранців Кремля. Анастасія Бахур, Олег Греб, новини. Відкритість, прозорість та конкурентність. У Львові обговорили проблеми та перспективи функціонування системи публічних закупівель ProZorro. Фахівці кажуть, що недобросовісні замовники часто хочуть обійти правила та зробити це важко, щоб не привернути увагу відповідних інстанцій. До прикладу, у Турківському районі через систему ProZorro проплатили за один автомобіль, а купили інший. За цим фактом відкрили кримінальне провадження і вже триває судовий розгляд. За перше півріччя цього року Львівська область зекономила понад 1 мільярд гривень бюджетних коштів та провела майже 22 тисячі закупівель. Торік вдалося зекономити майже 500 мільйонів гривень. За Львівській області. Ну, зрозуміло, що вільна конкуренція, якщо будь-який замовник, будь-яка... Бюджетні кошти – це є насправді людські гроші, які зекономлені по одному напрямку і можуть піти на реалізацію певних проєктів по інших напрямках. Очевидно, що такого би не було при дії старої системи закупівель, при дії
ручної паперової системи закупівель. Це, напевно, би не класифікувалося як економія, напевно, би десь розійшлося по кишенях і, напевно, не на реалізацію соціально важливих чи економічно важливих проєктів, а на власне збагачення. Внутрішньо переміщеним особам збільшать розмір соціальних виплат. Замість максимальних 2400 гривень, як це було раніше, сім'ї переселенців отримуватимуть 3400 гривень щомісячно. Допомогу за новим тарифом соцзахисти видаватимуть, як тільки отримують усі зміни у постанови Кабінету міністрів. Така допомога виплачуватиметься півроку. Зазначу, на Львівщині проживає майже 12 тисяч переселенців. З них близько 60% матимуть право на допомогу. Якщо раніше право на виплату обмежувалося наявністю депозитів, які є в таких осіб, і сума такого депозиту мала би бути не більше 10-кратного розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи, ну, на відповідний там період, то на сьогоднішній день такий розмір збільшений до 25 прожиткових мінімумів на працездатну особу. Знання заради безпеки. Для львівських школярів організували брейн-ринг на знання правил дорожнього руху. Захід проводять у межах міського етапу всеукраїнської профілактичної кампанії «Увага! Діти на дорозі!». Кожна гра складатиметься з 6 турів. Учасники конкурсу матимуть можливість не лише показати свої знання, а також знайти нових друзів. Я очікую, що будуть гарні результати від всіх команд, бо я вважаю, це дуже добре, ну, це дуже добре мероприятие. Я сподіваюся на перемогу. Книжки, правила, знаки, все вчили. Я хочу навчитися правильно надавати першу домедичну допомогу, ну і дізнатися якісь нові правила. Мета заходу – навчити і донести до дітей важливість правил дорожнього руху і їх дотримання. Оцінюватиме брейн-ринг професійне журі, представники патрульної поліції, управління освіти, Центру безпеки, життєдіяльності, а також учнівського самоврятування. Дітей ми не відбирали. Хто подав заявки, і зголосилося понад 20 шкіл, тому турнір розбитий на два етапи, на два дні. Сьогодні і в п'ятницю. І за результатами двох днів ми оберемо переможця за найбільшою кількістю балів, який і здобуде титул кращого знавця правил дорожнього руху. Львів'яни скаржаться на маршрутки. Паркування на Театральні стало платним, а у ратуші вирішують, які проекти фінансуватимуть коштом громадського бюджету. Це, з-поміж іншого, у наступній частині новин. Переповнені та зношені львівські маршрутки. Містяни не перестають скаржитись на громадський транспорт у Львові. А із закінченням канікул та сезону відпусток їздити автобусами та трамваями стало майже неможливо. Про настрої львів'ян та можливі шляхи вирішення проблеми сьогодні питала Марта Янко. Транспортні проблеми. Львів'яни все частіше скаржаться на якість громадських перевезень. Серед найчастіших нарікань – рух маршруток не за графіком, неввічливі водії та переповнений транспорт. Мар'яна щодня добирається на роботу двома видами транспорту. Дівчина бідкається, постійно запізнюється на роботу, адже маршрутки переповнені або й взагалі немає, а трамваї часто не курсують через поломки. Чесно кажучи, з Чорновола на Оково я добираюсь 5 години. Я добираюсь пересадкою в центр, а потім з центру трамваєм. А немає прямого транспорту? Є прямі, але в 8 годині вже влізти нереально. Більшість львів'ян скаржиться на якість громадського транспорту у місті. Переповнені. Особливо звідти, як з Винних, то сюди важко добратися. Їжджу з роботи, 39-та, там різний маршрут. Хвилин 40 стою на зупинці. По-перше, він розбитий весь, а по-друге, він їздить як хоче. У ратуші запевняють, що проблеми їм відомі і зараз шукають шляхи їх вирішення. Склався з керівниками підприємств, тобто на сьогоднішній день, який діє тариф, він не дозволяє і оновити, і плані ремонтувати, і закупити новий рухомий склад. Підняття тарифів і обмеження частково, можливо, чи як пільговиків, дай змогу їм розвиватися. На вулиці міста увесь транспорт не виїжджає, бракує водіїв. Я теж незадоволений роботою. Все потрошки. І дороги зношені, і транспорт зношений, і все. З електротранспортом такі ж проблеми. На підприємстві кажуть, причиною натовпу на зупинках є зношений рухомий склад і також брак кадрів. Зараз у Львівелектротрансі хочуть закупити вживані трамваї з Європи. За один новий трамвай
електрон, наприклад, можна купити 30 вживаних. Нам дуже не вистачає водіїв як трамваїв, так і тролейбусів. Тільки по цих двох позиціях ми вже сьогодні готові більше 120 водіїв трамваїв прийняти на роботу і 38 водіїв тролейбусів. Вирішити проблеми із транспортом найближчим часом обіцяє вже і міська влада. Але поки львів'янам залишається і далі терпіти незручності. Марта Енко, Назар Петуляк, новини. В'їзд на вулицю Театральну у Львові став платним. Там почав функціонувати паркінг, у межі якого входять паркомісця, що розташовані довкола ярмарку «Вернісаж». Година паркування тут вартує 8 гривень. Проїзд до 10 хвилин безкоштовний. А от для мешканців цих вулиць ціна в робочий час становитиме 2 гривні, а після 20-ї години вони можуть паркуватися задарма. Паркінг об'єднує вулиці Театральну, Лесі Українки, Вірменську та Низький замок. Ми ці 4 вулиці об'єднали в одне і зробили закриту зону паркування. Значить, з'їздом з Театральної і з Вірменської і виїзд по Лесі Українки. Зараз ще будемо робити в'їзд з вулиці Низький замок. Для працюючих чи офісів можна викупляти абонентні буде карточки, це і будуть місячні, квартальні, піврічні. А от вулиця Михальчука, що розташована поблизу проспекту Свободи, стане пішохідною. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з безпеки дорожнього руху. Знак «Пішохідна зона» встановлять з вулиці Наливайка. З іншого боку, вулиця з'єднується із проспектом Свободи, але в'їзду для автомобілів звідти на неї немає. Ще у Львові заборонили в'їзд приватного транспорту на розворотне кільце тролейбусу на вулиці Грінченка. Причиною стало те, що за маршрутом номер 13, площа Івана Підкова, вулиця Грінченка, почали курсувати двосекційні тролейбуси. Однак через припарковані на розворотному кільці автомобілі габаритні тролейбуси не завжди можуть розвернутися на своїй кінцевій зупинці по вулиці Грінченка. Заборона вступить в дію після встановлення відповідних дорожніх знаків. Ідеї на понад 240 мільйонів гривень. У Львові завершився прийом проєктів на громадський бюджет міста. Цьогоріч надійшло 300 проєктів, з них 219 малих, які розраховані на бюджет до 500 тисяч гривень, та 81 великий проєкт, що передбачає фінансування до 3 мільйонів. Що цікавого пропонували львів'яни, розкажуть журналісти новин. Вікторія – громадська активістка. Разом із однодумцями з 2015 року втілюють у життя проект інклюзивного простору на базі бібліотеки у Стрийському парку. Цьогоріч подали свою ідею вартістю майже у 3 мільйони на громадський бюджет під назвою «Сенсотека». Слово «сенсотека» загалом чому так? Воно поєднує два слова «сенс» як «чуття» і «бібліотека», «тека». Таким чином ми намагаємося об'єднати і те, що там ми залучаємо і незрячу молодь, зокрема, і взагалі всю абсолютну молодь, оці чуття, якийсь інший спосіб сприйняття світу, з тим, щоб надати можливість бібліотеці досліджувати та отримувати нові знання. А от на розі вулиці Личаківська до Лішня хочуть облаштувати Покровську площу замість занедбаного скверу. Тут планують зробити пішохідні доріжки, встановити вуличні меблі та облаштувати криницю з питною водою. Таким чином створять комфортні умови для відпочинку парафіян церкви та жителів району. Багато скверів облагороджують в місті Львові. Чому наш сквер не може бути облагороджений? Тому молодь – це перший генератор цієї ідеї. Площа, направду, має служити як місце зустрічі, де молодь може зустрічатися, і всі, хто попадає на площу, є для того, щоб зустрітися з іншим. Дуже випадково, насправді, ми зустрілися декілька днів до дня завершення подачі заявок, і десь заговорили про те, що є така можливість, і варто спробувати подати, тому що проект масштабний, і просто так буде важко на нього знайти кошти. Пляж у Львові може стати реальністю. Громадські активісти подали проект відпочинкової зони біля водойму на Замерстинівській. Місцеві схвалюють ідею, адже зараз тут занедбана водойма та суцільне сміття. Принаймні, щоб воно якесь було нормальний вигляд, то озеро вигляду має ніякого. Тут багато і рибаків, і дуже приємно так ходити біля того озера. Я думаю, варто. Тут розбудовується район, людей багато, стає машин багато, їздить вулиця вузька. Ну, але те, що благоустроїти його потрібно, це однозначно. Обсяг запланованого фінансування складає 20 мільйонів гривень, що більш ніж у 10 разів менше, ніж загальний кошторис поданих проєктів. Та серед них є доволі незвичні. Є доволі незвичайні проєкти. Є, до прикладу, нічна підсвітка парку.
яка називається «Магія нічного парку», якось так, якщо я правильно пам'ятаю. Є так само ряд майданчиків для собак, які стосовно, для того, щоб можна було їх вигулювати в нормальних умовах. Є так само пригодницьке містечко парку культури. Подані проекти мають переглянути профільні управління. Після цього їх допускають до голосування. Віддати свій голос зможуть вів'яни з 1 до 15 листопада за допомогою інтернету або у ЦНАПах. Мартенко, Олег Греб, новини. Якісне водопостачання. У Львові капітально відремонтували насосну станцію підкачування води на вулиці Творчі. Вартість реконструкції – 200 тисяч гривень. Ця станція збудована ще 17 років тому та обслуговує 14 багатоповерхових будинків. Фахівці кажуть, старі насоси споживали надмірну кількість електроенергії, а от нове обладнання дозволить економити 300 кВт на добу. За рік це майже 250 тисяч гривень. Відремонтувати цьогоріч планують і насосну станцію «Північну». Ми на цій насосній станції будемо економити порядка 300 тисяч в гривнях в рік. Тобто вона в нас трошки менше року, це термін окупності в цій насосній станції. Практично ще по місту порядка 10 таких насосних станцій ще необхідно нам переобладнати. Холод близько. Інтернетом поширилася інформація, що цього року зима стане найсуворішою за останні 100 років. По всій Європі буде багато снігу, пронизливий вітер і сильні морози до мінус 30 градусів. Аномально низькі температури вдарять вже на початку грудня. Перший сніг можна чекати вже в жовтні. За прогнозами синоптиків, протримається похолодання до квітня 2018 року. Правда це чи безпідставні прогнози, розкажуть наші журналісти. Не вірю, звичайно, тому що ніхто не може знати, що насправді робиться, де робиться і як робиться. Ой, ні. Вже стільки всього ходить в інтернеті, насправді все відносно і погода може змінюватися, це ж Львів. Ні, не вірю. Поки сама не переконаюся, то я не повірю. Не вірю. Чому? У Львівському гідрометеорологічному центрі таку інформацію спростовують. Метеорологи переконані, підстав для особливого занепокоєння немає, адже прогнози в інтернеті британські. Тому поширюються здебільшого на Об'єднане Королівство і його мешканців. Натомість Україну відділяє від них ледь не уся Європа. І то, що характерно для них, для нас може відрізнятися по часу і по періоду. Ще за рахунок того, що ми знаходимося глибше в континенті, за рахунок нашої орографії, за рахунок наших Карпат, ну і за рахунок того, що ну, клімат нашої західної країни, він взагалі особливий, найкращий і найбільш сприятливіший. Незважаючи на те, якою буде зима, насправді фахівці переконують, до опалювального сезону місто буде готовим у будь-якому випадку. А розпочнеться він тоді, коли середньодобова температура буде нижчою 8 градусів протягом 3 діб поспіль. При розрахунку, що буде збільшення середнього, збільшення зовнішньої температури, ну це, звичайно, до цього об'єкти на це розраховані на максимальне навантаження, ну і вони повинні витримати, пройти безперебійний опалювальний сезон. Зазначу, у Львові найхолоднішою зимою за останні 10 років став сезон 2002-2003 років. Тоді температура опустилася до рекордних мінус 26 градусів за Цельсієм. То що ж чекає львів'ян цьогоріч, покаже час. Надія Смирека, Ірина Кошмарик та Андрій Ролюк. Новини. І у нас все про події дня сьогоднішнього. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте на нашому інтернет-порталі. Вже за мить Ольга Білоган розповість основне зі світу спорту, тож не пропустіть. Любові вам, дякую, що з нами. До зустрічі. Час спортивних новин на ТРК «Львів». Мої вітання. Вже завтра збірна України вирушає на ігри нескорених у Торонто. Це вперше наша країна бере участь у цих змаганнях. Серед членів збірної є і львів'яни – Катерина Михайлова, Дмитро Афанасів, Роман Панченко, Дмитро Сидорук та Сергій Калетюк. У іграх «Інвіктус» візьмуть участь понад пів тисячі поранених бійців 17 країн, що змагатимуться у 12 адаптивних спортивних дисциплінах. Старт змагань – 24 вересня. Виховання майбутніх чемпіонів. У Львові відкрили ще одну шахову академію. Тут діти і дорослі зможуть покращувати свою майстерність та готуватись до різних змагань. Докладніше про роботу клубу у сюжеті.
Про відкриття шахової академії на Сихові у обласній федерації мріяли давно. Адже саме тут народились і проживають чимало відомих львівських гросмейстрів. На Сихові живе, зараз проживає Криворучко – міжнародний гросмейстер, його дружина – міжнародний гросмейстер, два брати Вовки – міжнародний гросмейстер і я – міжнародний гросмейстер. Тобто лева частина гросмейстерів – Сихова. Зараз у клубі займаються діти, які вже вміють грати у шахи та мають треті, четверті розряди. Планують відкривати групи для тих, хто лише робить перші кроки у цій грі. Тут у нас буде працювати кілька тренерів, фактично як школа вже така вищих досягнень, тому що тут буде заняття із коротких групах, це тобто 6, 8, 10 дітей. Їм займатися в масовці, де є початківці, зараз новий набір, їм не дуже пасує, тому ми їх запрошуємо. А також запрошуємо початківців, хто хоче попрацювати і хоче, щоб їхня дитина була талановитою в шахах. І не лише, тому що шахи розвивають всі здібності дитини. Основні – це концентрація і усидчивість, яка дасть результат в школі. Роберт та Юрій вже не перший рік займаються шахами. Кажуть, добре, що у групах немає багато дітей. Так тренер зможе кожному приділити увагу. Я думаю, що це більш зручніше, тому що якби ти більше працюєш, тебе більше питають і ти більше інформації запам'ятовуєш. Ми на швидкість задач рішали в один хід. Далі ми відтворювали позиції. А тепер граємо. Завдяки клубу діти почали не лише краще навчатись у школі, а й мають мету – стати великими шахістами. Маю мрію стати гросмейстером. Заняття на Зарабу Богдановича мені подобається, малому подобається, він задоволений, подобається йому партії розбирати. А тут ми подивимося, приміщення гарне, нове, цікаве. Час покаже. На жаль, за останні роки кількість переможців на міжнародних змаганнях серед дітей та юнаків різко зменшилась. Дуже часто представники Львівщини повертаються із-за кордону без нагород. Але завдяки програмі обласної федерації ці показники мають покращитись. Зараз у шахи грають у всіх школах міста. Діти беруть участь у змаганнях, тож є надія, що зовсім скоро Львівщина зможе повернути собі славні традиції у цьому виді спорту. Львів'яни – срібні призери чемпіонату України з кульової стрільби. Команда нашої області посіла друге місце у новій олімпійській вправі – стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. У складі збірної Львівщини – майстер спорту міжнародного класу Аглігуліна Еліна та майстер спорту Гудзей Святослав. Побажаємо їм успіху. Що ж, на цьому у мене все. На сьогодні зустрінемось вже традиційно. Завтра гарного вам вечора. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».